Вітання усім глядачам нашого каналу. Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. А точніше, спеціальний їх випуск. Бо сьогодні ви всі знаєте, який день. Я тобі говорив, що когда-нібудь этот день настане. Уже сьогодні середа! Уже сьогодні середа! Уже сьогодні середа! Уже сьогодні середа! Предзамовити другий сталкер можна і у Відзьмінському ГОК. До речі, CD Projekt Red виповнилося 20 років. Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято. З цієї нагоди сьогодні вони проведуть трансляцію на своєму Twitch приблизно о 16 годині. Всі разом тримаємо кулачки, щоб показали що-небудь про Відьмака або Кіберпанк. Ubisoft проведе свою презентацію 10 вересня. Що там покажуть, невідомо, але тенденція презентації цікава. Забавки, що розроблялися для Xbox 360, більше не будуть роздаватися в Xbox Live Gold. Тому вважаю, так. Не треба бути дуже жадібними. Drag Me Games анонсували ремейк «Льодяни капели». Ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмактати. Конхвета очень класна, тузик вкусний. Септо Lollipop Chainsaw, що вийде у 2023 році, точніше й дати не сказали. А на яких платформах працюватиме гра поки що невідомо. Але є сумна новина для проціновувачів саундтреку, оригінальної версії гри. В ремейкнутій музика буде дещо інакша, оскільки права на використання тієї самої давно скінчились. Так, проживу якось. Інтернет-портал Kotaku ширить мережами плітки, що компанія Rockstar відклала всі свої ремейки через невдалий реліз GTA Definitive Edition. І згадуючи минулі новини, хочу сказати, що в оновлених версій Grand Theft Auto 4 та Red Dead Redemption 1 все ще є шанси вийти у світ. Минув вже цілий рік з останнього оновлення Red Dead Redemption Online. На наступний тиждень фанати планують провести похорони гри. І після нього вже можна буде сказати, що червоний остаточно вмер. Поки все мене без психіатра не обійдусь. Осьоко сіпається. Модери надибали, як виколупати Fidelity FX Super Resolution 2.0. І тепер пхають його в кожну забавку. Спочатку це був Кіберпанк, потім в Control. І так далі продовжує це ширитись. А дякувати за те варто модеру з нікнеймом Potato of Doom, що розповсюдив файли на Nexus Mod. А на такій AMD-шній ноті я пропоную завершувати цей випуск новин. За мікрофоном, як завжди, був дядько Дмитро, який в кінці кожнісінького випуску стверджує і твердо переконує, що ми ще побачимось, почуємось в інших місцях інтернетів. Пока! І на завершення я з'їм вареник.